Кабінет міністрів України змінив процедуру продовження терміну дії закордонного паспорта та вклеювання в нього фотографії дітей. Дуже багато запитань зараз про продовження та вписання дітей в паспорта громадян України для виїзду за кордон. Зараз ми діємо на підставі постанови 1185 від 18.10 цього року, яка внесла зміни до тимчасової постанови. Якщо раніше паспорти громадян України, термін дії яких закінчився у період дії воєнного стану, можна було продовжити ще на 5 років, то зараз зробити це можуть лише у 2 випадках. Наразі працівниками Державної міграційної служби маємо право здійснювати вклеєння фотокарточок дітей до паспорта одного з батьків. В тому випадку, якщо дитина потребує термінового виїзду для лікування, або батьки, або в разі смерті когось із батьків чи рідних, і тільки в тому випадку при пред'явленні цих всіх документів, що засвідчують ці обставини. Це стосується і осіб, які потребують лікування за кордоном. В інших випадках ми зараз тільки оформляємо паспорта для виїзду за кордон. Так, трошки з запізненням, але в зв'язку із перебоями зараз електропостачання і в Києві, і в нас є якісь, але ми стараємося з ними справлятися, тобто є можливість приймати, ми приймаємо. Люди входять наші, бачать самі, чекають, коли включиться світло, ми видаємо, оформляємо. У відділі міграційної служби наголошують, про дійсність документів потрібно подбати завчасно. Доставка паспортів, вони самі віддруковуються завчасно, але саме доставка до нас, вона зараз трошки важкувато проходить. Але проходить, все нормально. Півтора місяці люди отримують паспорта, як ID, так і закордонні. Тому велике прохання людей перед тим, як планувати якісь великі подорожі. Дуже велике прохання, що звертайте увагу на терміни дії паспортів батьки, тому що зараз за ці півроку кожен приходить і говорить, я знаю, що автоматично продовжиться. Автоматичного такого немає. Ви маєте звернутися. Має працівник Державної міграційної служби або якісь компетентні органи вам продовжити паспорт для того, щоб ви не мали проблем на прикордонних службах. Варто додати, що на період дії воєнного стану існує можливість оформлення закордонного паспорта дитині на підставі звернення лише одного з батьків чи законного представника. Нотаріальна згода іншого з батьків не обов'язкова.